Від 4 до 8 годин. Із такою затримкою прибувають потяги на вокзал Запоріжжя Перше. Причина – аварійні відключення світла по всій Україні. Із затримкою на залізничний вокзал Запоріжжя прибувають 5 потягів. На одному із них їхала пані Олена. Їхали потягом Коваль-Запоріжжя з зупинки Луцьк, місто Луцьк. Добиралася, дорога була трішки важкувато, ну нічого. Такі гарячі напої пропонували, і солодощі, і з дітками займалися, допомагали батькам, втішали діток. Дітки бігали, провідники на це нічого не реагували. Ну, всі в вагоні люди якісь згуртовані. Очікую свою племінницю, їде з-за кордону. Очікуємо щось 7:30 ранку, поїзд запізниться на 6 годин майже. Тобто ви тут з самого ранку? Ні, ми тут проживаємо, зізвонюємося з нею періодично, але ж зв'язку немає, дуже поганий зв'язок. Ну, так як така обстановка зараз в нашій країні, то ми якби все списуємо, все добре, в неї все добре, все в порядку, зізвонюємося, тепло. Із Запоріжжя потяги відправляються згідно з графіком, зазначила чергова помічниця начальника вокзалу Ганна Урванцова. Пасажири, які прибудуть поїздом, або ті, хто очікують, ми можемо предоставити там чай, каву, гарячий напої в даний час. Якщо це буде вночі затримка, то вони будуть всі розміщатись тут в залах чекання, в залах підвищеного комфорту.